Чи повертаються 90-ті? Хвиля вбивств прокотилася Україною. Деревам тут не місце. В українських містах винищують залишки лісів. Кому вигідно? Хто може стояти за нафтовими атаками у Саудівській Аравії? Важливі та актуальні події вівторка оглядаємо в новинах на Інтері. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. І насамперед новини з передової. Ворожі провокації не припиняються на фронті. Цієї доби окупанти продовжили атаки на позиції Збройних сил. Під ворожий вогонь із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї сьогодні потрапили захисники Травневого, Кримського та Березового. Українські армійці вели адекватні оборонні дії. Втрат від початку доби в українському війську немає. Нагадаю, що напередодні під час виконання бойового завдання загинув боєць 24-го штурмового батальйону «Айдар» Владислав Рой. Ще двоє наших солдатів унаслідок ворожих обстрілів зазнали поранень. Чергова провокація Росії в повітряному просторі НАТО. Винищувачі бельгійських військово-повітряних сил перехопили російські стратегічні бомбардувальники Ту-160. Про це повідомила офіційна сторінка бельгійських ВПС у Твіттері. Військові оприлюднили відповідні фотографії та нагадали, що стратегічні бомбардувальники Ту-160 – це надзвукові літаки, здатні нести ядерну зброю. Вони мають радіус дій понад 12 тисяч кілометрів та можуть рухатися зі швидкістю, яка удвічі перевищує швидкість звуку. Запроваджених проти Росії санкцій недостатньо. Таку думку в ефірі грузинського першого каналу висловив тимчасовий повірений у справах США в Україні Вільям Тейлор. За його словами, чинні обмеження не справляють на Москву необхідного ефекту, тобто не стримують воєнної агресії Кремля. РФ досі не залишила ані Крим, ані Донбас. Відтак, за словами Тейлора, Сполучені Штати мають напоготові жорсткіші санкції для оборонної, енергетичної та фінансової сфер РФ, а також обмеження з видачі віз. Запровадити їх Вашингтон може вже після наступного агресивного кроку Кремля. В українському парламенті дежавю. На порядку денному першим питанням знову імпічмент. Цього разу постанова про скасування такого закону. Про те, чи підтримали депутати цей документ та про деякі інші важливі епізоди сьогоднішньої парламентської роботи, розкаже Ксенія Барвіненко. Закон про імпічмент мало того, що був прийнятий з порушеннями регламенту, так ще й повністю унеможливлює просту процедуру відставки президента. Адже, щоб оголосити імпічмент глави держави, необхідно аж 337 голосів. Навіть зміни до Конституції легше внести. А якщо обіцяєш закон про імпічмент, то це закон про імпічмент, а не закон про неможливість імпічменту, який був поданий в Верховну Раду і всупереч закону проголосований. Закон про імпічмент – це точно не закон про рівність, це закон про те, що у нас залишається в країні каста недоторканних. Не дай Боже, після президента Зеленського прийде у людина, яка захоче узурпувати владу, то такий механізм обмежень президента і скасування, і усунення президента шляхом імпічменту ніколи не буде застосований у цьому парламенті. Голосування про скасування цього закону, імовірно, можна вважати пробною версією голосування за імпічмент президента. В умовах монобільшості стільки ж людей підтримують і реальну відставку президента, які б гріхи він не мав. За 101. А гріхи стають дедалі помітніші. В «Європейській солідарності» нагадали Зе-команді деякі невиконані обіцянки. На виборах команда Зеленського казала нам, що буде в нас зростання зарплат вчителів аж до 4 тисяч доларів на місяць. Ми всі чули це, особливо педагоги, вони чекають на таке рішення. Що побачили насправді освітяни? Збільшення видатків на освіту на рівні інфляції. Тобто фактично на жодну реальну гривню не підвищуються зарплати освітян. Видатки на Міністерство оборони, фактично видатки на Національну гвардію, на СБУ, вони знаходяться на рівні минулого року. А які ж видатки зросли? Звичайно, Офіс президента України. Якщо за скасування закону про імпічмент депутати не надто жваво голосували, то проект закону про роботу антикорупційного суду об'єднав залу.
323 народних депутати підтримали ініціативу. Цей документ суттєво зменшує кількість справ, над якими працюватиме антикорупційний суд. Згідно з попереднього законодавства, яке нам залишено було у спадок, у суд з перших днів його роботи мало бути передано 3,5 тисячі справ. 3,5 тисячі справ на малесенький суд, в якому працює лише 38 суддів. Відтак, до антикорупційного суду потраплять справи топ-корупціонерів, які ведуть НАБУ та САП. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко. Новини. Телеканал «Інтер». Далі про спадковість влади. У Мінрегіонбуді підготували так звані «transition books» – звіти про 3 роки роботи. Серед головних досягнень міністерства колишній очільник Геннадій Зубко назвав будівництво понад 500 амбулаторій, збільшення енергоефективності закладів освіти та вдосконалення норм будівництва. Підготували колишні урядовці і маршрутну карту для наступників. В маршрутній карті є питання продовження децентралізації, продовження адміністративно-територіальної реформи, укрупнення районів і, можливо, змін до Конституції з введенням префектів. Єдине, що для нас дуже важливо, те, що часові рамки дуже обмежені. І ми вважаємо, що саме вибори місцеві 2020 року, які повинні відбутися в жовтні наступного року, вони вже повинні бути на територіальній основі. Продовжуємо випуск. Знищення лісів, як відомо, світовий тренд. Масштабні пожежі в Амазонії, Австралії чи Каліфорнії привернули увагу усього людства. Та й вирубка Карпат завдає непоправної шкоди екосистемі планети. А от знищення залишків лісів на території Києва йде тихою сапою. Ясна річ, масштаби не ті. Та й дійсно, що таке гектар якогось там лісу? А от гектар землі під забудову у столиці – це зовсім інша річ. Тож кому може бути вигідно труїти, а потім палити дерева, намагалася з'ясувати наша кореспондент Анастасія Старовойт. На цьому відео видно, як край дороги палає чимала площа лісових насаджень. Це частина парку неподалік київської станції метро «Лісова». Площа, яка пройде на пожежу, десь порядка 0,9 гектарів. Кілька днів тому з понад 3,5 гектарів лісопарку вигорів майже гектар. У те, що ділянка зайнялася випадково, лісничі не вірять. Найімовірніше, це підпал, тому що почало горіти, скажімо так, використовуючи напрям вітру, тобто з підвітряної частини загорілося, і далі воно буквально за 15 хвилин. Пожежа не єдина біда, додають фахівці. Уже другий рік поспіль невідомі частинами знищують ліс саме у цьому районі, не гребуючи злочинними засобами. В листопаді на цій ділянці тоді було пошкоджено і висохло десь порядка 400 дерев. Пізніше, в листопаді минулого року, також раненько, десь 7-7.30 годин ранку, тут невідомим особам було зрізано порядка 130 дерев. У такі випадковості не вірять і місцеві активісти. Переконані, ділянка землі поблизу проспекту – просто ласий шматок, на який хтось вже має свої плани. На нашу думку, це все робиться для того, щоб пізніше, після видалення тут всіх цих дерев, цю територію вивести із території статусу лісу і сказати, що тут є звичайний пустир, на якому можна збудувати інші комплекси житлові або торгівельно-офісні. Після пожежі громадські активісти опублікували у соцмережах світлини із планами будівництва. Стверджують, це майбутній торгівельно-розважальний комплекс, який має з'явитися біля метро «Лісова». Забудовник хоче, згідно проєктної документації, на цій території, де зараз були спалені дерева, побудувати багатоповерховий паркінг, де будуть розміщуватись транспортні засоби. На наш запит, чи дійсно на місці лісопарку виросте черговий торгівельний комплекс із паркінгом, у КМДА відповіли, дозвіл вони надавали, але примусово через суд і лише на частині території. Заявнику будівництва «Товжинсан» надано містобудівні умови та обмеження для проєктування об'єкта будівництва багатофункціонального торгівельно-розважального центру з паркінгом та реконструкції площі біля станції метро «Лісова». Тим часом площа навколо будівництва зростає, і лісничі, і активісти мають намір боротися за цю ділянку. Наразі чекають дозволу на очищення території від залишків пошкоджених дерев, аби висадити молоді саджанці. Ліс з них виросте років за 60, якщо дерева знову не винищить безжальна рука. Анастасія Старовойт, Вячеслав Фролов. Новини. Телеканал «Інтер». Повернення у 90-ті. Сьогодні на одній з автозаправних станцій у Миколаєві просто посеред дня невідомі розстріляли 3 людей.
Поліція розглядає кілька версій, серед них і пограбування. У місті оголосили операцію «Сирена», ну а більше деталей розкаже Марина Михайловська. Близько півдня на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на АЗС неподалік від виїзду з Миколаєва виявлено три тіла. Зателефонував водій, який приїхав заправлятися. Ми услышали крики. Это было где-то 12:15, 12:21 мы позвонили. Ми не поняли, що там як почем. Ну, позвонили поліції. Дружина одного з працівників заправки прийшла до чоловіка, бо той вчасно не повернувся зі зміни і не виходив на зв'язок. Саме вона і побачила трьох загиблих. На її крики збіглися водії. Подошли жінки істерично, ридають щось в телефон, поліцію ж місцю. Тільки спросили, що там произошло. Спочатку подумали, що може током убили, тому, ну, пораження, тому що світу не було. Як пояснили водії, зранку на заправці не було світла. Одні чекали близько години, інші – до 30 хвилин. Та за цей час жодних криків чи гучних звуків не чули. Наразі поліція вивчає факти та опитує свідків. Серед головних версій – пограбування. В касі грошей немає. Загиблими виявилися механік, оператор та касир заправки. Була використана вогнепальна зброя. Розуміємо на даний момент, що вогнепальні поранення стали причиною смерті. Кого саме розшукують і, власне, скількох людей, поки що невідомо. Але в Миколаєві оголосили спеціальну операцію «Сирена». Місто перекрили. Патрульна поліція перевіряє всі підозрілі автівки. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер». І треба сказати, що не лише Миколаїв відзначився протягом доби. Напередодні ввечері в одному зі спальних районів Черкасу притул розстріляли керівника місцевої IT-компанії Андрія Заканича. Пострілом у груди кілер не залишив чоловікові жодного шансу на життя. Напад стався під офісом, де працював загиблий. Одна з версій слідства – професійна діяльність убитого. Незадовго до загибелі його компанія отримала значний контракт на обслуговування медичної сфери. Десятки поліцейських, сліди крові та обмежувальні стрічки. Напередодні ввечері тут, у спальному районі Черкас, притул застрелили IT-бізнесмена Андрія Заканича. Напад на Андрія здійснили ось у цьому місці, буквально в 10 метрах від офісу IT-компанії. Близько 11 вечора її керівник завершив роботу, сів в автомобіль і збирався їхати додому. Кілер зробив постріл через вікно. На асфальті й досі безліч уламків від автомобільного скла. Та попри смертельне поранення, Андрію все ж таки вистачило сил втекти від свого вбивці. Його машина та серце зупинились у сусідньому дворі. Тіло Заканича у машині знайшли випадкові перехожі. Вони і викликали швидку та поліцію. У дворі, де зупинився автомобіль Андрія, тільки й розмов про цю трагедію. І я тільки лягла, і я услышала вистріл пістолета. Муж у мене служив, то він говорить, це пістолет. Він навіть в іншій кімнаті був, він говорить, це вистріл з пістолета. Нині поліцейські опитують свідків, та поки що безрезультатно. Допомогти у розслідуванні можуть записи з камер зовнішнього спостереження. Колеги загиблого активно допомагають правоохоронцям отримати це відео. У нас нема варіантів особливих. Він був доброю, нормальною людиною. Нікому нічого не робив поганого. То хто це міг бути? Я думаю, знайшлися якісь люди. Хто це був? Незадовго до вбивства IT-компанія Андрія Заканича почала великий проєкт, пов'язаний із медичною сферою. В поліції не відкидають, що напад міг бути пов'язаний із професійною діяльністю Андрія. Про те, що це замовний вбивство чи ні, говорити це передчасно. Зараз я говорю про те, що ми збираємо всю інформацію і будемо встановлювати версії. У Черкасах це вже п'яте вбивство за останні два роки. Від куль-кілерів загинули чиновник міськради, обласний депутат та два бізнесмени. Їх убивці й досі не встановлені. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Канал переправлення нелегальних мігрантів до країн Євросоюзу перекрили співробітники СБУ на Прикарпатті. Бандити налагодили цілу незаконну схему від виготовлення фальшивих документів до переправлення через кордон тих, для кого вони призначені. Деталі з'ясували наші кореспонденти. Десятки паспортів, печатки, штампи різних державних установ та чорна бухгалтерія. Все це СБУ виявили під час обшуку офісу організатора незаконної схеми. Спритник з Івано-Франківська працював в турагентстві. Вмисник мав доступ до великої кількості українських паспортів. Він підбирав паспорти із фотографіями, які були подібними на замовників виготовлення фальсифікованих паспортів. І в подальшому з цими паспортами, із людиною, схожою на фотографію, яка є в українському паспорті,
робив замовлення на виготовлення закордонного паспорту. Чому працівники паспортного сервісу не помічали підміни, встановлюють правоохоронці. Скільки вдалося виготовити таких фіктивних паспортів, наразі невідомо. Ця послуга користувалася попитом у іноземців, які хотіли залишитися у країнах Європейського Союзу і хотіли виїхати туди, але не мали права, тому що перебували на території України нелегально. Досліджується також ймовірність того, що замовниками були українські громадяни, яким з тієї чи іншої причини суд заборонив виїзд за кордон України. За свої послуги злочинці брали 2 тисячі євро. Бралися забезпечити фальшивими документами та допомогти перетнути кордон. Затримали організатора якраз під час переправлення чергового клієнта. СБУ затримала зловмисника, коли він одержав 2 тисячі євро і з переданими фіктивними документами намагався разом із замовниками перетнути державний кордон в напрямку однієї з країн Євросоюзу. Чи причетні до оборудок з паспортами працівники ДМС, з'ясовує слідство. Жан Дучак, знову «Автонас», новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Ідемо далі. Хто винен у нафтових атаках у Саудівській Аравії, з'ясує тепер міжнародна група слідчих, а військових криміналістів надасть Пентагон. Які ж є версії і докази у справі про напад на нафтові об'єкти, що спричинив паніку на ринку чорного золота, призвівши до короткочасного, але різкого стрибка цін? Дмитро Анопченко розкаже далі. Розслідування пройде під егідою ООН. За підтримкою організації зараз створюють міжнародну групу слідчих і експертів, яка прибуде в Саудівську Аравію, щоб вивчити все на місці. А отже, висновки мають визнати всі країни світу. А в Пентагоні підтвердили відправку на місце терактів американських військових криміналістів. Про це повідомив голова комітету керівників штабів генерал Данфорд, пояснивши журналістам, все вказує на те, що за нападом стоїть Іран або пов'язані з ним сили. І в Міноборони розробляють можливі варіанти відповіді, одним з яких є військова, поряд з економічною, політичною і дипломатичною. Агентство Bloomberg із посиланням на свої джерела у військовому відомстві повідомляє доповідь, в якій сформулюють американську версію, хто несе відповідальність за атаки на саудівські нафтові об'єкти, мають закінчити вже за два дні. Військовим наказали пришвидшитися, адже висновки і головне докази Америка хотіла би представити в ООН. А до моменту, коли там на Генеральну асамблею зберуться світові лідери, лишаються лічені дні. У ЗМІ зараз з'явилася версія, що під час нападу були задіяні не тільки безпілотники. За даними CNN, нібито удари були завдані з іранської військової бази крилатими ракетами. Але в Пентагоні це поки що не коментують. У самій же Саудівській Аравії вже сьогодні до вечора обіцяють провести прес-конференцію, на якій, як проанонсовано, продемонструють іранську зброю, яка використовувалась під час теракту. У РРІА терміново направили держсекретаря Помпео, а віцепрезидент Пенс, виступаючи напередодні у Вашингтонському експертному центрі, Heritage Foundation був максимально жорстким. З його вуст пролунало, і що війська США в повній готовності, і що Сполучені Штати будуть захищати свої інтереси, і навіть, що Америка готова до бою. Я вас запевняю, ми готові. Як казав президент, ми не хочемо ні з ким війни, але США до неї готові. Розуміючи можливі наслідки, Іран робить все, щоб виправдатися. З Тегерана постійно лунають слова про непричетність до нафтових атак. Зокрема, таку заяву зараз зробив міністр оборони країни. Більше того, Сполученим Штатам через посольство Швейцарії передали спеціальну ноту, в якій спростовують ці обвинувачення. І це спроба дипломатичними заходами уникнути військового конфлікту. Але розв'язка настане і дуже швидко. Все стане зрозуміло щойно і слідчі, і американські військові визначаться з висновками. І винних, вірогідно, назвуть в Нью-Йорку на Генеральній асамблеї ООН, попросивши санкцій, а можливо і згоди на куди більш жорстку відповідь. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі відбулися позачергові парламентські вибори. Минулі провели у квітні, але переможець не зміг сформувати уряд. Чи змінить баланс сил нинішнє голосування, розкаже Антон Готліб. Головні суперники на виборах – партія Лікуд на чолі із чинним прем'єром Нетаньяго і об'єднання «Біло-блакитні» під проводом колишнього керівника Генштабу Ганца набрали приблизно однакову кількість голосів. Явка виборців висока – майже 70%. Це повторні позачергові вибори. Попередні відбулися у квітні і принесли перемогу партії Лікуд, хоч і з невеликим відривом. Тоді Беньяміну Нетаньяху не вдалося сформувати уряд, кнесет довелося розпустити та призначити повторні вибори. Це стало прецедентом. Найкоротша каденція парламенту в історії держави.
За попередніми даними, у Лікуда 28% голосів, у біло-блакитних – 27%. І кожна сторона традиційно відразу заявила про свою перемогу. Ми, звичайно, зачекаємо остаточних результатів, але, здається, ми виконали нашу місію. І, що не менш важливо, ми зробили це так, як планували. Ізраїлю потрібен сильний уряд, стабільний уряд, уряд сіоністів, який прихильний до Ізраїлю як національної держави для єврейського народу. Але остаточні відсотки вже не мають значення. Жодна із сторін, навіть із потенційними союзниками, не набирає достатньої кількості мандатів, щоб сформувати коаліцію. І ось тут переможцем цих виборів несподівано виявився Авігдор Ліберман, російськомовний виходець із Молдови, колишній міністр оборони. Його партія «Наш дім Ізраїль» отримає небагато депутатських місць, максимум 10. Але ці мандати раптом виявилися контрольним пакетом від коаліції. Без НДІ сформувати уряд зараз майже неможливо. У нас є лише одна можливість – створити широкий, стійкий уряд національної єдності. Ми говорили, що це необхідно робити тільки у важкій ситуації. Зараз вона в економіці та безпеці вкрай важка. Хто б не став прем'єром, яким би не був новий уряд, правим, лівим або національної єдності, навряд чи це суттєво вплине на відносини з Україною. Її тут розглядають як стратегічного партнера. Проблеми можуть бути технічними. Численні угоди, підписані двома останніми українськими президентами із Нетаньягу, поки просто нікому ратифікувати. Новий кнесет має ще бути сформований і вже тоді приступити до роботи. Це мінімум 2-3 місяці. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Ну і далі повертаємося в Україну і поговоримо про погоду. І майже на всій території нашої країни температура стрімко знизилася протягом доби до 11-15 градусів. А в Карпатах навіть випав сніг. Сніжить від самого ранку на горі Піп-Іван. Це одна з найвищих карпатських вершин. Як повідомляють рятувальники, температура там зараз опустилася до 0 градусів. Разом з опадами в західній регіоні України прийшли і сильні вітри. Так, на Прикарпатті пориви сягають понад 20 метрів за секунду. Там повалені десятки дерев, потрощено автівки, знесло не один дах. На щастя, ніхто не постраждав і в області оголосили штормове попередження. Щоб запобігти нещасним випадкам, застерігаємо громадян бути пильними та обережними, не проходити повз житлові будинки, попри дахи будівель. Також попри конструкції бігбордів та сітілайтів, лінії електропередач, водіям автотранспортних засобів не паркувати свої автомобілі під великими деревами. І за будь-якої погоди працюють українські кіношники. Фільм про українського конструктора космічних кораблів знімають на Житомирщині. Кінострічка розповідатиме про все життя інженера Сергія Корольова від дитинства до останніх днів. Працюють над фільмом у рамках проєкту «Невідоме про відоме». Ну, а більше знає Іванна Ілліна. Українець, якого вважають батьком космонавтики. Сергій Корольов керував запуском першого у світі штучного супутника Землі та першим польотом людини у космос. Ці кадри нещодавно відзняли його земляки-житомиряни. Саме зараз вони працюють над кінострічкою «Незламний шлях до мрії». Кажуть, це буде перший художньо-документальний фільм про видатного конструктора. Коли я вже продивився архівні документи, коли ми, скажімо, більш глибоко занурилися в його життя, це надзвичайно складне життя. Тому він у нас і називається «Незламний». А от «Шлях до мрії», але все його життя була мрія. Ми поєднуємо дві лінії. Одна лінія – оце ця складна, яку він проходить весь шлях свій, коли допити, і потім колима, і от він йде до своєї мрії отаким тяжким своїм шляхом. І друга лінія – це його дитинство. Підготовку до зйомок розпочали ще півроку тому. Найскладніше, зізнаються, було знайти героїв на роль самого зоряного конструктора. Є більше, ніж 46 персонажів епізодичних, історичні. І кастинг був направлений на те, щоб не тільки були акторські здібності, а ще щоб актор був більш-менш схожий на персонажі. У нас в фільмі грає три Сергія Павловича Корольова – маленький, середній і дорослий Сергій Павлович. Дуже складно було підібрати, оскільки вся історична база, яка є про Сергія Павловича, вона в чорно-білому вигляді. Усі актори – житомиряни. Хтось уже професіонал, інші лише вчаться. Наймолодшому всього 8 років. Це його перша роль. Для зйомок хлопчику навіть довелося змінити колір волосся. Я сам білий, а для фільму надо був чорний, тому мене пофарбували в чорний. Я граю Сергія Павловича Корольова у його дитинстві. І
там була одна така сценка, як я біг по полю, кричав, він летить, летить, як птах. А чому ти так кричав? Тому що я мій герой побачив перший раз літака. Частину картини знімали на локаціях Житомира, Бердичева та Ніжина. Тепер на черзі Одеса. Фільм планують презентувати вже наступного року. Спершу у Житомирському кінотеатрі, а згодом побачити стрічку можна буде на платформі YouTube. Івана Іліна, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. І це всі повідомлення випуску. Нагадаю, що рівно о 20-й в ефір вийдуть подробиці. Не пропустіть, а я з вами побачуся вже завтра о 17:40 в цій студії. На все добре.